Продзвонив уже дзвінок, починається урок. Він казковий і цікавий, тож роботи у нас чимало. Діти, я рада бачити вас на уроці читання. А чи хочете ви пізнати більше різноманітність казок і мандрувати далі стежинами казки? Готові? Хочете? Так. Так. А чи готові ви мандрувати цими стежинами? Да. Всі готові? Да. Готові. А щоб нам розпочати нашу роботу, давайте ми скажемо девіз, під яким ми сьогодні будемо працювати на уроці. Тож, девіз нашого уроку такий. Починаємо з розмиточки. Пригадайте, друзі, вмить. Як пшениця шумить. Як бджола в саду гринить. Вітер з гаєм розмовляє. Поміж листячком гуляє. Ми всі трошки пошуміли. Язички не заболіли? Ні. Тож, давайте, щоб язички гарно працювали, промовимо скоромовку. Скоромовку промовляйте. Спочатку давайте почнемо. У мене на буксирі промовляти скоромовку. На печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Хто хоче промовити швидко скоромовочку? Оля. На печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочу їсти калачі, не лежи на печі. А хто хоче цю скоромовочку промовити весело? Настя, прошу. На печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. А тепер спробуйте промовити скоромовку сумно. Сумно промовити скоромовку. Катю, спробуй. На печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Ось і попрацювали язички. А тепер, діти, хочу звернути вашу увагу. У нас є виставка казок. Тут і українські казки, і казки народів світу, з якими ви знайомі або будете знайомитися, коли будете їх читати. А щоб згадати про казку, у нас є довідкове бюро, яке нам пояснить, що ж таке казка. Прошу, Катю. Казка – це розповідний твір про вигаданих осіб і подій, переважно сутичі фантастичних сил. Ось як. А тепер закінчте, діти, речення. Я починаю, а ви його закінчуєте. Ми зараз вивчаємо казки. Народи. І? Українського народу. Так. А які бувають казки, залежно від того, хто їх написав? Даша, будь ласка. Є казки народні, а є казки авторські. Так, ось. А щоб згадати казки, які ми вже читали на уроках читання, і про героїв, які були в тих казках, розгадаємо кросворд. Увага! На екран і прошу перше. Який жанр усної народної творчості ми опрацьовуємо у цьому розділі? Настя? Казка. Так. Хто автор цих казок? Оля? Народ. Остроцьовий герой казки про невдале гостювання. Владику? Журавель. Страшний звір, якому не вдалося обманути сімох діток. Да, Діма? Вовк. Рудохвоста улеслива тварина, яка в усіх казках хоче тільки хитрувати і обманювати. Владислав. Лисичка. Мати сімох чемних, слухняних козенят. Даша. Козак.
Так. І хто перехитрив навіть лисицю? Виявиш? Їжа. Лисицю перехитрив їжа. Ми читали таку казочку. І ось тепер прочитайте ключове слово, яке з'явилося в кросворді. Колосок. Так, діти, там з'явилося слово колосок. Пов'язане з колоском. У нас буде сьогодні пов'язана у нас із колоском робота на уроці. На наш урок завітати мають гості. А хто це за гості? Давайте відгадаємо загадочки і дізнаємося. Загадка перша. Хвіст як ниточка, сама як калиточка. Любить дуже нічки пишу, це маленька сіра мишка. Перша загадка відгадала. По подвір'ю ходить птах, він співає по стадах. Півник. Так, ви правильно розгадали загадочку. І ось герої нашої казки. Розкажіть, хто ви? Доброго дня. Ми принесли вам казкові колоски. Обмолотивши їх і переставивши місцями, ви одержите наші імена. Так, мишенята та півник хочуть з вами попрацювати, і ви дізнаєтеся імена цих героїв. Прошу, ви будете працювати в групах. Чия група обмолотите колосочок, чия група готова, дає знак і відповідає. Прошу, Настю, перша група, друга група і третя група. Так, беремося до роботи. А Марійця, всі так, щоб вам було зручно. І пробуйте обмолотити колосок. Працюйте швиденько, чия група готова, даєте знак. Так, перша група готова, друга група готова і третя група готова. Перша група. Перша група. Мене Оля. Мишенятко звати Груч. Так, а ви? Ваша група? Мишенятко звати Перек. А ваша група? Пінте голосисте Оля. Так, ось і познайомилися з нашими героями. Назва казки. Півник та двоє мишенят. А що ж ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Що хочете цікавого дізнатися? Радислава. Я хочу прочитати цю казку з переказом. Так, прошу, Настю. Я хочу дізнатися, про що буде йти мова в цій казці. Так, прошу, Даша, скажи. Я хочу навчитися її переказувати. Я хочу намалювати малюнок до казки. Так. Я хочу малювати. Так. Сережа, що ти чекаєш? Я хочу намалювати. Так. А ти, Владислав? Я хочу її прочитати вслух. Так. І ви сказали, Діма, будь ласка. Я хочу побувати на казці. Так. Вам всім хочеться побувати в казці. Багато цікавого чекає вас у цій касті. А я очікую від вас відмінного результату діяльності. Я маю надію, що наш урок буде продуктивний, цікавий, казковий. А ви всі будете уважні, творчі, активні. І навчимося аналізувати казку, оцінювати вчинки героїв, давати їм характеристику. А якщо вдало виконувати те завдання, будете отримувати далі нагороди. Подивіться, будь ласка, на дошку. Поясніть, що означає прислів'я, яке написане на дошці. Прочитай, будь ласка, Радислава. Як ви думаєте, що означає це прислів'я? Настя. Якщо ти ніколи не будеш нічого робити, то ти не будеш їсти. Так, Даша, а ти як думаєш? Щоб щось отримати, потрібно трудитися. Так, потрібно трудитися. Радислава, а ти що додасиш? Щоб їсти дороги, треба працювати. Так, обов'язково треба працювати. І ми зараз із вами починаємо працювати. Сьогодні ми читаємо казку «Півник та двоє мишенят». Розкрийте книжечки. Так, і приготуйтеся до
читання. А у казці зустрінуться вам незнайомі слова. То спробуємо пояснити, що означатимуть ці слова. Довідкове бюро допоможе нам ці слова пояснити. Перше слово. Рано раненько до сходу сонця. До сходу сонця. Та є ще слово обмолотити. Прошу. Обмолотити та звернути зерно, місцеблент і верхнє обмолоти. Так, ось що означає. Ще у нас зустрінеться слово долі. Що означає це слово? Долі – місце предмета внизу на землі. Просто на землі. І останнє. Що таке млин? Можливо, хтось не знає. Млин – це споруда, де зерно перетирають на борошно. Ось такі слова зустрінуться в нашій касті. А тепер слухаємо казку. Але десь поділися наші мишки. Давайте зараз очима послідкуємо за мишенятами і проведемо зернову хвилиночку. Увага на екран! Ось перша мишеня з'явилася. Слідкуємо очима. Не встигаємо навіть побачити, куди. Ось як швидко працює. А тепер з'явилася і друга мишеня. Мишенята на місці. І ми починаємо читати казку. Слухайте уважно. Казку читати не можна комбінований способом. Я починаю, продовжують діти, які готувалися читати казку. Півник і двоє мишенят. Жили собі на світі двоє мишенят. Круть і верть. То півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки десь знали, що співали і танцювали, крутились та вертілись. А півник рано ранесенько прокидався. Спочатку всіх пізнею будив, а потім до роботи ставав. Продовжуємо казку читати. Настя, продовжуй. Якось підмітав півник подвір'я і побачив долю пшеничний колосок. Круті верх, покликав півник. Глянь, що я знайшов. Прибігли мишеняти казку. Треба його обмолотити. Хто молотитиме? Спитав півник. Тільки не я закричала одне мишеня, тільки не я закричала друге. Гаразд, сказав півник, я мовчу. І взявся до роботи, а мишенята почали гратися з ким. Чек півник молотити і гукнув. Гей, круть, гей, верді, гляньте, знаєте, скільки я зерна омолотив. Прибігли мишенята і запищали. Треба зерно до млина внести, борошно замолотити. А хто понесе? Питав півник. Тільки не я закричала на мишеня, тільки не я закричала на мишеня. Гаразд, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Досить. Радислава, продовжуй. Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали дозу гратися. Одне через одного стрибаю, веселяться, повернувся півник додому. Знову кличе мишенята. Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляють півника. От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити, так? Пироги спекти. Хто міситиме? Спитав півник. А мишенята знову за своє. Тільки не я попусяв круг, тільки не я попусяв вен. Подумав півник і каже, мабуть, мені доведеться. Досить, Радислав. Даша, продовжуй. Замісив він тісто, приніс дров. Розпалив у печі, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не лають.
пісні співають, танцюють. Спекли пирогі пільник, їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати не довелось. Ох, і зголоднів я, пропищав круть. Пищить круть. Пищить круть. Ох, і їсти мені хочеться. Пищіть верть, і швиденько сіли за стіл, а півник їм каже. Постривайте мені, мені початку скажіть, хто знайшов голосок? Ти знайшов голосно, закричала мишеня. А хто голосок обмолотив? Знову запитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали вони. А хто його до млина відніс? Теж ти. Зовсім тихо пропищали круті верті. А тісто хто місив? Хто дрова місив? Піч топив? Хто пироги пік? Все ти, пропищали мишенята. Шепотіли. Прошепотіли мишенята. А ви ще робите? Досить, Даша. А тепер кінець сказки. Прочитайте самі, там треба роз'єднати слова і дізнатися, чим закінчилася казочка. Прочитайте. Так, закінчили. Казку прочитали. Уважно прислухали. Скажіть, будь ласка, хто були Круть і Верть? Оля. Круть і Верть – це були пишенята. Так. Як звали півника? Радислава. Півника звали Волосиста Горбуш. Що знайшов півник? Владислав. Півник знайшов колосок. А що любили робити мишенята? Настя. Вони любили гратися. Довго лозу. Так. Так, любили гратися. Ви уважно слухали і читали. А тепер поправляємося у читанні слів, які були в нашій касті. Швидко читати на одному диханні або ланцюжком. І так. Увага! На дошці є слова, які ви маєте читати. Очима, прочитайте, будь ласка, швиденько. Хто хоче прочитати на одному диханні? Радислава? Вертіли, сранесенько, молотили, не нахвалятиме. Молотитиме. Не нахвалятимесь. Не нахваляться. Годні, стривайте, відповісти, тихіше. Ще раз, Владиславе, ти прочитай. Вертілися ранесенько, молотитиме, не нахваляться, згодніли, стривайте, відповісти, тихіше. Так, ось слова, які ви маєте запам'ятати, правильно читати. А ще ми сьогодні, коли слухали казку, запам'ятали, в кінці, коли півник давав питання, мишенята давали йому відповідь. І коли півник запитав, хто знайшов колосок, як мишенята відповідали? Голосно знайшов. Голосно закричали. Тоді, коли півник запитав, а хто його обмолотив, вони... Коли запитав, а хто його до млина відніс? Не сказали, зовсім тихо пропищали мишеня. Як вони зовсім тихо пропищали? А коли півник запитав, а хто дрова носив, піч топив, тісто місив? Прошепотіли мишеня. Як прошепотіли? Ось. Так, згадали, як говорили мишенята, молодці. Ви виконали ще одне завдання і отримуєте ще одного пиріжка.
Молодці, працюєте гарно. А тепер продовжуємо далі. Зараз настав час казку почитати, щоб її більше запам'ятати і правильно читати слова. І почнемо цю роботу. Спочатку ми прочитаємо вправу, виконаємо вправу «Бджілка». Приготувалися, знайшли, повернулися на початок казки. І починаємо читати «Бджілки». «Бджілки, гудіть». Так, щоб чути було, як ви працюєте. Раптом пішов дощ. Кожна пара отримує картку, в якій записані
етапи роботи, тільки вони переплутані. Ваше завдання – встановити послідовність і ручкою позначити кожний етап цифрами. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А далі ви маєте відслідкувати послідовність подій у карті і їх і з ними давати відповідь. І так, кожна пара отримує картку. Кожна пара отримує картку. Разом читаєте і згадуєте, з чого починав роботодільник. З чого починав роботодільник? Перше, що робив, друге, третє. Діти, якщо хтось забувся щось, допомогу на вам нададуть малюнки на дошці. Малюнки на дошці нададуть вам допомогу. Ілюстрації, будь ласка. Працюємо. Швидше, швидше. Чия? Пара готова. Хто готовий? Знімай. Так. Приготуйтеся. Хто уже виконав роботу? Так. Бачу. Опустіть руки. Зараз. Ви маєте по черзі, так, бачу, опускайте руки, по черзі ви маєте сказати, що робив Півник. І так, приготувалися, що ви позначили цифрою 1, зачитати етап роботи, який ви позначили цифрою 1. Радислава. Півник рано вставав всім своїм. Так, і грався до роботи. Так, що було далі, Настя? Підмикав півник подвір'я і знайшов пшеничне колосо. Так, яку роботу виконував півник далі, Даша? Взяв півник, мішок на плечі і поніс до мене. Так, що далі було в карті? Катя, прошу, зачитай. Приніс він борошно із глина та й умив мишеня. Так. Наступний етап роботи півника. Що далі? Владислав. Розтопив півник піч, замісив тісто і всі пироги. Так. І останнє. І останнє, що зробив півник? Гнатичок Владислав. Півник питає мишеня, а ви що робили? Ось ви і встановили послідовність, яку роботу, роботи півника. Ми дізналися, що, за чим виконував півник. А зараз згадаємо і наших мишенят, які не працювали, а ви працювали і за свою роботу отримаєте ще одного пирога. За вашу роботу в парах отримали нагороду. А тепер подумайте і зараз ми з вами характеризуємо, якими були мишенята, який був півник. У вас на карті картки із зображенням півника та мишеня. Я називатиму слова означення, а ви піднімаєте картку і показуєте, до кого відносяться ці слова. Приготувалися. Роботящі. Голосистий. Грайливий. Веселий. Так, молодці. Трудолюбивий. Недачі. Стриманий. Хитрий. Не робить.
показуйте. Так, ось ви згадали, а тепер скажіть словами, які ж були мишенята. Які ж були мишенята? Прошу, Катя. Мишенята були лебеді та єдиноби. А ще хто додасть? Даша, додай ще слова. Вони були веселі, ледачі, нероби, хитрі. Так, так, так. Ось, а тепер скажіть, а яким був півник? Чітко. Згадайте, Радислава. Роботачі, розумні, трудолюбиві, стримані. Так, так, ось таким був півник. А чи гарно вчинив півник? Не дальше перейшли мишенята. Оля? Я думаю, що так, тому що вони не, тому що? Тому що вони не допомагали півникові. Ось я. А тепер, діти, згадайте кінцівку казки. Ще раз поверніться до казки. Прочитайте її кінцівку. Так, прочитай нам кінцівку, Оля. Нема за що таких. Не. Не роби. Пирогами частувати. Ось кінцівка казки була така. Нема за що не роби пирогами частувати. Як ви розумієте? Так. Так. Даша, як ти розумієш кінцівку? Що це хотів сказати? Це хотіли сказати? Що мишенята, вони нічого не робили. І він сказав, що таких лебедів нема, як... Чого пирогами частувати? Ось так. Ось. І ви правильно охарактеризували півника та мишеня. За це ви отримуєте ще нагороду. І ще один пиріжок до чарівної миски потрапляє. А тепер настав час попрацювати з прислів'ями. Діти, на дошці є прислів'я. Прочитайте їх уважно. Прислів'я. Прочитайте очима прислів'я. Прочитайте очима. І скажіть, яке із цих прислів'їв розкриває головну думку казки? Так, Катя, прошу, скажи, будь ласка, твоя думка. Я думаю, що на чужу роботу дивишся, тому не бути. Хто займає позицію Каті? Хто згоден із тим, що прислів'я на чужу роботу дивитися, тому не буде, може бути головною думкою? Хто займає позицію таку, як Катя? Так, бачу. А ти, Даша, що хочеш сказати? Я вважаю, що іще підійде по роботі нагорода. По роботі і нагорода? Давайте подумаємо. Підійде це прислів'я? Хто займає позицію Даші? Так, і це прислів'я може бути головною думкою нашої казки. Правильно, діти, ви визначилися. І за те, що ви сказали правильно, Даша була на правильну думку, ви сказала, Настя і Катя, ви отримуєте ще один пиріжок. Молодці. Так. А тепер пограємо гру «Крісло автора». Як би ви змінили казку таким чином, щоб мишенята теж могли їсти пироги? Катя, пробуйте перша. Крісло автора. Я була автором, я б змінила так казку, щоб мишенята допомагали півнику, і вони були завжди робитяші. Дякую. А ти, Оля, прошу. Крісло автора. Якби я була автор, я би при одному слові дала при умові. Умові та мишенята пироги дала. При якій умові? Щоб вони допомагали півнику. Так, а ти, Настя, як би ти змінила казочку? Якби я була автором, я б змінила казку, якби мишенят
Так, при такій умові. Даша, прошу. А ти, якби була автором? Якби я була автором, я б не змінювала клас. А чому? Тому що мене не заслужили природи. Вони ледарі, не роботящі. Вони нічого не допомагали пінику. Вони тільки гралися, хотілися. Так. Ось як, а ти б залишила казку без змін. Дякую. І кожну думку ви сказали правильно, і за це ви теж отримуєте нагороду. А тепер підведемо підсумки. І скажіть, будь ласка, хто найбільше вам сподобався у казці? Радислава. Мені сподобався пінник. А чому? Бо він був роботящий. Так, він був роботящий. А Діма? Мені сподобався, тому що він прибивав. Все. Так. Владиславе, покой. А тобі? Мені сподобався пінник. Тому що? Тому що він був роботящий. Так. Що скаже Оля? Мені сподобався пінник, бо він... Бо він всю роботу робив сам. Так, а ти, Сергій, що скажеш? Мені сподобався пінник, бо він це робив. Так, а тепер скажіть, а як би ви вчинили на місці півника? Катя? Я їм дала пірків тільки, приведів у морі, щоб вони допомагали півнику. Вони так могли гратися, але тільки коли не було роботи. Так, а ти, Радислава? Якби вони допомагали. Так, а чи завжди ви допомагаєте вдома дорослим, коли вас просять про допомогу? Так. Настя машина. Я можу допомагати замітати, прибирати кімнату. Так, прибирати. А ти, Оля? Я допомагаю по хаті. В господарству і хатню роботу. А ти, Даша? Я допомагаю те, що вмію. Що вмію? Молодець. А Катя що скаже? Я не завжди допомагаю. Не завжди виконуєш те? А чому? Виконуєш тільки те, що можеш, чи не хочеш? Виконую тільки те, що можеш. Так, ось як. Діма, а ти? Я виконую, ось там мені кажуть. Так, молодець. Я бачу, що ви не схожі на меженят. Ви працьовиті, трудолюбиві. Це показала робота на уроці. Додому вам буде завдання читати казку в особах. Це будуть виконувати не всі діти. Читати казку в особах вчаться Владислав, Катя, Артем, Оля, Даша, Владислав, Настя. Читати в особах і готувати інсценізацію цієї казочки цим дітям. А Діма, Радислава, Настя, Сергій. Будуть готувати до цієї казки малюнки, якщо зможуть намалювати, та читати казку. Навчитися гарно читати. Так? Ви гарно працювали. Подивіться, чи заробили ви нагороду за свою роботу? Так. Ось скільки пирогів у чарівній мисці. Це означає, що працювали ви гарно, молодці. І чи збулися ваші очікування на кінець? Скажіть. Радислава. Я хотіла прочитати її, переказувалась. Я навчилась її, я прочитала її, навчилась її, переказувалась. Так, Настя. Я хотіла дізнатися, про що буде кілька мова в цій казці. Я дізналася. Так, Оля, ти? Я хотіла в неї побувати, я в неї побувала. Так, ось. Сергій. Я хотів побувати в неї і попав. Так, Катя. Я хотіла намалювати малюнок до казки, я обов'язково намалюю. Так, і ще хтось хоче сказати, що ви отримав у нагороду? Даша? Я хотіла її переказувати, і перекажу вдома сестрички. Так, ось як. Дружно працювали, і ви нагорода ваша заслужена. Ось і урок кінець. Хто працював, молодець. Що сподобалось вам? Поділіться вдома.
Що сумним було, пожалійтеся вдома. Всі дружні і активні були весь час. Хороші оцінки сьогодні у нас. А оцінки отримують Катя, Настя Войтенко, Даша, Оля отримують оцінки по 10. І Радислава, Владислав Рябоконь, Владислав Гнатишин, Артем був неактивний трошечки, Сергій неактивний був, отримують 9 за вашу роботу. А ті, хто дуже мало працював, поки що не отримують оцінки ніякої, але вони на другий раз готуються читати, перетаскувати касу і надалі будуть працювати. Дякую вам всім за роботу і за уроки.